Всім привіт! Мене звати Олеся, і я рада вас вітати на моєму каналі «В'язу дзен». В даному відео я вам розповім про свій шалений тиждень стартів разом з Оленою Бугановою. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті, я залишу в описі під цим відео. Якщо ви вперше чуєте про такий спільний проєкт, то я вам коротко розповім. З 1 квітня по 5 днів, ми починали якісь свої нові процеси рукодільні. Це могло бути в'язання, вишивання, бісероплетіння, будь-що, що ви можете творити самі. Можна було починати щодня якийсь новий процес, а можна було почати хоч один. Головна задача була хоч щось розпочати. В суботу, 6 квітня, в нас був День тиші. І сьогодні, в мене вже 7 квітня, я буду підводити підсумки, що я змогла прив'язати за цей тиждень. Але перед тим, як показати вам результат свого тижня, я зараз ставлю сюди підключення, які я знімала протягом тижня. Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть з собою своє улюблене в'язанечко чи, можливо, якийсь інший хендмейд, яким ви займаєтеся. Беріть теплі напої та приємного перегляду! Всім привіт! Що ж, сьогодні 1 квітня і в нас починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. І на сьогодні я підготувала старт, я беру участь знову у марафоні по в'язанні іграшок, але зараз я вже не планую в'язати всі, я відчуваю, що я вже просто вималася, тому я буду вибірково в'язати іграшки. І в одному з марафонів ще вчора стартувала іграшка. Це киця весняночка. В майстер-класі вона зв'язана з плюшовою прящі, я ж хочу зв'язати її з джинсом. Підготувала ось таку от руденьку. В мене вдома руденька киця, тому я вирішила також зв'язати руденьку. В нас вже є перший етап, там лапки верхні, нижні і тіло до голови. Тому в планах сьогодні було б, звичайно, дуже добре встигнути це все зв'язати, щоб отримати другий етап, тому що на другий етап дається теж 3 дні після здачі першого етапу, ну і потім третій етап уже до кінця цього місяця. Тому я працювати, а з вами побачимося завтра. До наступних підключень! Що ж, в мене вже сьогодні 2 квітня і я починаю свій другий старт. Я ще давно вступила в спільний проект Family Look, який організовує Маруся із каналу «Маруся на скриньки рукоділля». Замовила ниточки, ось ви їх бачите, значить замовила я 10 моточків і планую зв'язати кардиганчик із Alize Puffifying для себе та своєї донечки. І сьогодні я почну в'язати саме кардиганчик для своєї доні. Я купила майстер-клас в дівчини в інстаграмі, якщо я не помиляюсь, він називається Sun Wallet. Посилання на її сторінку в інстаграмі я вам залишу в описі під цим відео. Спочатку я думала, можливо, спробувати самі в'язати. Я вже ж в'язала дитячі кардиганчики з Alize Puffifying. В мене був кардиганчик з, я тут ставлю вам фотографію, з соняшниками та з вишнями. Там я сама робила розрахунки і в'язала, але таки вирішила, що буду в'язати і собі, і донечці, хочу, щоб вони були однаковими і сіли дуже добре, то я вирішила не заморочуватися і купила 2 майстер-класи. Тому буду в'язати за ними. На дитячий майстер-клас, на дитячий кардиган за майстер-класом, там має вистачити 2,5 моточки, і для мене на розмір S має вистачити 7 моточків. Я ж взяла 10, думаю, що мені точно вистачить. Колір у мене ось такий от жовтий. Він не дуже яскравий, але й не блідий. В лінійці це колір 113. Тому я буду починати, сподіваюся, що будуть в'язатися вони не дуже довго. Хочу зараз спробувати допомагати собі в'язати гачком. Раніше я в'язала з такої пряжі пледиків, це в'язала 2 кардиганчики, то я в'язала лише руками. Хочу спробувати ще допомагати собі гачком, можливо, так буде швидше. Тому я працювати, а з вами побачимося завтра. До наступних підключень!
Сьогодні вже 3 квітня, і я починаю свій 3 старт. Це буде наступна іграшка з марафону «Паттерн Амі». Це буде видрачка за майстер-класом Тетяни Лисенко. Посилання на її канал, на її сторінку в інстаграмі я залишу в описі. Я підготувала пряжу «Візель Бейбі Смайл» коричневого кольору. Це колір 14-й. А також таку молочну, це преміум Yarn Baby Love, колір в мене 308. Гачок я буду використовувати 3,5, там іграшка не дуже велика, я думаю, що перший етап я за сьогодні без питань відв'яжу, закину в свій інстаграм. Між іншим, якщо ви ще не підписалися на мій інстаграм і вам цікаво спостерігати за моїми процесами, тому що там я не скажу, що я його веду дуже активно, в мене в планах вести його активно, проте я ще поки це залишається в планах. Але все одно я там виставляю проміжні результати, коли беру участь в марафонах, і якщо вам цікаво, ви можете також за цим спостерігати. Тому я працювати, а ми з вами побачимося завтра. Що ж, сьогодні вже четверг, 4 квітня, і я починаю свій 4 старт. Як я вже казала в попередньому підключенні, я беру участь у спільному проєкті Family Look і хочу зв'язати для своєї донечки і для себе кардиган. Для донечки кардиган я почала в'язати в понеділок, ніби, якщо я не помиляюсь. І сьогодні хочу почати в'язати для себе. Зразу такий спойлер, що донечкин кардиган вже майже готовий. Мені залишилося там лише попідшивати ниточки та пообрізати. І тому я вирішила не затягувати і почати вже в'язати свій. У мене он є, бачите, багато ще пряжі. Alize Puffy Fine. Пряжа ж та сама. Тут, якщо ви не знаєте, в 100 грамах 14,5 метрів, колір жовтий 113, інструмент ручки. Я собі, між іншим, казала, що я хочу спробувати допомагати в'язати собі гачком. Я спробувала, і ви знаєте, мені здається, в'язання пішло значно швидше. Воно, звичайно, трішечки ще незручно. Ну, типу, я просто звикла до цього в'язати таку пряжу пальцями, і мені хочеться допомагати собі більше пальцями, чим гачком. Але, мабуть, тут треба себе якось пересилити. Навіть не так, щоб пересилити, а просто взяти собі звичку витягувати петельки гачком. І дійсно, робота йде значно швидше, тому буду далі практикуватися, в'язати за допомогою гачка. І хочу вам зразу показати, що я планую в'язати завтра, тому що не знаю, чи буде в мене можливість завтра підключитися. Я вже давно нічого не в'язала з рубрики «Їстівне», тому думаю, пора, настав час продовжувати. І я підготувала пряжу «Yarnar Jeans», колір такий бордовенький, і це буде бурячок. До нього я ще візьму якийсь зелененький, щоб зробити листочечки, але то вже буду вирішувати завтра, який саме. Для джинсу я використовую гачок 2 мм, і я дивилася в ютубі майстер-клас на каналі «В'яжемо за вечір» бурячка, але він такий трошечки продовгуватий, я не впевнена, що я хочу такий довгий, можливо, я трішечки модифікую майстер-клас і зроблю його більш повненьким таким, але коротшим. Буду в'язати і по ходу розбиратися. Тому я працювати, в мене вже насправді вечір, тому часу залишається попрацювати небагато, а хочеться зробити безліч справ. Тому побачимось уже в неділю у моєму фінальному підключенні. Бувайте! Як ви зрозуміли, сьогодні в мене вже 7 квітня, і я хочу підвести підсумок. Одразу скажу, що я вважаю цей тиждень досить вдалим в плані в'язання. До цього в мене на каналі була перерва, я не викладала 2 тижні відео, на то були свої певні причини. Я в цей час, звичайно, в'язала, але в'язала небагато, тому, в принципі, в мене не так багато є, що вам показати за той період. Можливо, пізніше, в наступному своєму влоговому відео, я покажу, що в мене за той період зв'язалося. А зараз хочу вам показати, що ж я зв'язала цього тижня.
Я не пам'ятаю по порядку точно всі старти, тому давайте вам спочатку покажу іграшки, які я в'язала, а потім покажу наш, ну не скажу, що повністю готовий, але наполовину готовий Family Look. Тому почнемо. Першою я закінчила іграшку. Це котенятко таке, мало бути кішечка-весняночка. Я його в'яжу в марафоні в інстаграмі, відв'язала два етапи, перший і другий. Я отримала третій етап, в третьому етапі там ще є така пов'язочка і суконька. Я не впевнена, що буду його в'язати, тому що в майстер-класі іграшка в'язалася з плюшової пряжі, а одяг в'язався з джинсу. Я ж в'язала іграшку з джинсу. В принципі, в мене є тонша ниточка по типу ірису від Гернар чи канарісу. Можна спробувати зв'язати стоги ниточки. Але не знаю, мені котик подобається і так. Тим паче донечка ним вже грається, їй він також сподобався. Посилання на автора майстер-класу я також залишу в описі під цим відео. Це котик-моркотик кніт. Ось так. Залишаємо котика. Хай дивиться. Далі, я починала в'язати в цьому ж марафоні, другою іграшкою була видричка. Я, в принципі, іграшку-то зв'язала, я не встигла дооформити її мордашечку. Мені ще потрібно вишити носик, щічки, очки оформити, зробити віки. І, мабуть, ну, в майстер-класі немає, але я би трішечки зробила би отяжку оченяток, щоб воно виглядало прикольніше. Таке маленьке. Така ручна іграшка вийшла. Мені дуже подобається. Майстер-клас від Лисенко Тетяни. Посилання також я залишу в описі під відео. І якщо я не помиляюся, то в неї є ціла серія ось таких от маленьких іграшок різненьких. Прикольно, мені, чесно, дуже сподобалося. Лишилося тільки трошечки дооформляти і буде також готова іграшка. Так що видрочку теж кладемо сюди. І нарешті, на моєму каналі відновлюється рубрика «Їстівне». Я з'язала, так як я вам казала в попередньому підключенні, що я в'яжу бурячок для своєї доні. Ось такий от в мене бурячок вийшов. В'язала я його частково за майстер-класом по Ютубу з каналу «В'яжемо за вечір», але схему я трішечки модифікувала. В мене тут інша кількість петель, там, де найбільше коло. І в майстер-класі вона вив'язувала 6 листочків, я зв'язала 3. І ось така в мене вийшла такий вийшов бурячок. Прикольний, мені подобається. Можна зв'язати ще, але тоді би трішечки, мабуть, більший би я в'язала. Схему я ще собі, як я в'язала, не записала. Але я поки пам'ятаю в голові, зараз зніму це відео і зразу собі в зошит занотую, щоб потім можна було повторювати такі ж бурячки. І ще, в той день, коли я в'язала бурячок, це була п'ятниця, я ще зв'язала ось таке от яєчко. В попереднього тижню, поки в мене не було відео, ми з донечкою гостювали у моїх батьків, і я там свою маму нагадувала їй, як в'язати яєчка, їй потрібно було зв'язати пасхальний декор, тому я зараз прикріплю вам десь тут фотографію, які яєчка ми з нею нав'язали, частину в'язала я, частину в'язала вона, і я вирішила також нав'язати нам яєчка. Але я залишила ті яєчка мамі. Робила вишивку по такому яєчку з джинсу і ще робила яєчку з плюшу. Фотографії я вам також вставлю. І ще б мені хотілося записати майстер-клас, як я в'яжу таке яєчко і як я в'яжу яєчко з плюшу. Сподіваюся, що в мене наступного тижня буде час і я зможу вам записати такі відео, якщо вам буде цікаво, то обов'язково напишіть мені в коментарі, це мене буде більше спонукати знайти цей час і зняти відео. Тому ще таке яєчко готове, і, в принципі, його також можна ж віднести в рубрику «Їстівне». Значить, з іграшками і з гачком ми завершили. Я поки приберу іграшки і хочу вам показати, що ж в мене зв'язалося з поспільному проєкту «Family Look». Значить так, дитячий кардиганчик для моєї донечки готовий. Єдине, що я таки не поховала ще всі кінчики, але не страшно, на наступному тижні зроблю, поховаю. Він повністю готовий, гудзики я вирішила поки не пришивати, якщо будуть потрібні, то я потім пришию.
ось такий вишив, я його в'язала на вік 1.5-2 роки, хоча моїй доні зараз майже 1.4, але я ж його в'язала на виріст, щоб вона ще його трішечки поносила. Тому одна робота з цього спільного проєкту в мене вже готова. А зараз ж вам покажу, як він по спинці виглядає. Ось така от в нього гарна спинка. Краса, дійсно краса. На малу я вже приміряла. Ну, він, звичайно, на неї трішечки великуватий зараз, але ж це кардиганчик. Його так вдягнув, закутався і тепло-тепло. І приємно-приємно, тому що ця ниточка, вона ну, дуже-дуже ніжна. І, значить, свій кардиганчик. Він тут зараз повністю не влізе. Покажу вам отак от його половинку. Колір, не пропадай колір. Колір жовтий взагалі пропав. Намагалася вам піймати колір, щоб він передавався якомога краще. Але, на жаль, в мене не вийшло, тому побачите, думаю, вже в наступному відео готову роботу на мені. І сподіваюся, там вже буде колір передаватися правильно. Значить, я відв'язала повністю до підрізів. В мене також такі ж малюнки, як у донечки, тільки у донечки він лише один по спинці. В мене таких три малюнка по спинці і ще по одному по боках. В мене вже пішло 2,5 моточки. На донечкін кардиган в мене вийшло десь 2 моточка повних і буквально трішечки я взяла від третього моточку. І хочу одразу вам пожалітися. Я замовила 10 моточків і поки що я вже почала використовувати, ну, відкрила вже шостий. І один із моточків, причому це був перший моточок, який я взяла в роботу, він, о, от зараз був тільки що колір, ось так, от, да. Сонце просто заходить, ховається в хмари і виходить, що колір трішечки скачить. Ось дивіться, які... Вийшли, бачите, такі бідні петелечки. І ось так от весь моточок в таких петельках. Потім, окрім цього, тут ще були забруднення. І це я вам так скажу, я цей моточок вже попрала і посушила в сушилці. Думала, що, можливо, йому це допоможе. Воно йому допомогло, тому що спочатку це виглядало взагалі просто такі лисі петлі. І, ну як, в принципі, їх можна спробувати відрізати і з'єднувати, але насправді ось таких от місць облисінь по всьому моточку, їх дуже-дуже багато. І я вирішила так, цей моточок залишити на кінець, якщо мені буде не вистачати, то я тоді візьму цей моточок і вже буду зшивати ці кінці, ну, а що робити. А якщо мені цей моточок не знадобиться, то тоді вже, можливо, як щось зв'яжу або для котика якусь лежаночку, або вже поріжу ці шматочки і донечки, ну, зв'яжу якусь там, не знаю, типу вкривачку для якоїсь лялечки чи щось таке. Ось так, дуже прикро, тому що нитка ця, в принципі, не дуже дешева і виходить, що один моточок майже отак от до одного місця пішов. Але не страшно. Головне, не засмучуватися. Я дуже сподіваюся, що нитки мені вистачить і без цього мотка. Тому що в майстер-класі там були дані довжини з запасом. Так, тому наш family look з донечкою в процесі. Соломійці на її кардиганчику залишається поховати лише ниточки, а мені потрібно кардиганчик дов'язати. Як я вам вже казала в підключенні, коли розповідала, що починаю в'язати ще й собі, я використовую гачок. Допомагаю собі, і коли я в'яжу з права на ліво, мені гачком дуже легко собі допомагати і підхоплювати петлі. Взагалі, в мене цей ряд просто пролітає. А от коли я в'яжу зліва направо, я не знаю чому, але ну, поки що мені дуже важко гачком підхоплювати петлі, і в цьому ряду, виходить, коли я в'яжу зліва направо, я досить часто таки ще допомагаю собі пальцями, і цей ряд в мене відповідно в'яжеться довше. Але я думаю, що до кінця в'язання цього кардигана я вже наб'ю руку і буду без проблем в'язати такою ниткою з гачком, тому що це дійсно швидше. Ось такі от в мене вийшли просування за цей тиждень. Я вважаю, що я
попрацювала дуже плідно. Пишіть в коментарях, яка із моїх робіт вам сподобалася найбільше. Не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається такий контент. А також прошу вас ставити вподобайки моїм відео. А не тільки моїм, а й відео всім іншим дівчаткам, які просувають український YouTube. Тому що лише ваші вподобайки, лише ваші коментарі та підписки допомагають нам просуватися та з'являтися в рекомендації інших користувачів. Всім, хто вже на мене підписався і постійно дивиться мої відео, я безмежно вдячна. Також вдячна вам за коментарі. Всім бажаю мирного неба, все буде Україна. Побачимося з вами в наступному відео.